Чергові обшуки в будинках кримських татар. Окупаційні силовики зранку увірвалися до будинків одразу 3 кримців у селищі Роздольне. До Сервера Барієва, Ернеста Емірасанова та Османа Османова. Підозрюють їх у причетності до організації Хізбут Тахрір, яка в Росії під забороною. Шукали заборонені предмети та літературу, нишпорили в комп'ютерах та мобільних телефонах. Чим закінчились обшуки, дивіться далі. У Криму 7:30 ранку у селищі Роздольне силовики стукають до будинків 3 кримських татар. Називають себе співробітниками Центру з протидії екстремізму. Сервер Барієв – стоматолог. До нього силовики прийшли одними з перших. З порога тичуть постановами, у яких йдеться начебто про їхню причетність до організації Хізбут Тахрір, яка в Росії заборонена. Окупанти, за словами Барієва, поводились чемно. Речі самостійно не перебирали. Якщо смотреть по происходящему в Криму, можна сказати, це обиск пройшов в м'якій тональності, тому що все открывал, я показывал сам. Еще какие вопросы были заданы касательно моей собственной участия в партии Хизбут Тахрир. Сказали, наша задача лишь принять то, что вы скажете, с росписью, и все, на этом наша работа закончена. Обшук тривав близько години, однак з дому сервера силовики вийшли ні з чим. Паралельно тривали слідчі дії у будинку ще одного кримського татарина Ернеста Емірасанова, місцевого будівельника. Тут окупаційні силовики не церемонилися. Всі речі в будинку перевернули догори дригом. Вони почали проводити слідчі мероприятия на кухні, потім перейшли вже в последующем в ванную, в детскую, в спальню, в зал. Провели осмотр, ничего не нашли. Ничего не подкинули. Также они посмотрели компьютер. И когда, посмотрев компьютер, они сказали, что здесь тоже ничего нету, чисто все. Останнім обшук закінчився у Османа Османова. В нього силовики теж шукали екстремістську літературу та намагалися дізнатися, чи причетний він до організації Хізбут Тахрір. Але все марно. Осман Османов на провокації не піддався. Посмотрели, ничего не нашли. Пытались задавать вопросы, на которые я отвечал, что без адвоката я не буду отвечать ни на какие вопросы. Пытались задать вопросы, какую идеологию придерживаешься, на которые я отказался полностью отвечать вопросы. Нічого я не підписав. Кримські адвокати вважають, сьогоднішні обшуки – це чергова спроба залякати кримських татар та накласти на них тавро екстреміста. Ці люди, скажем так, состоят в группе риска, как те, которые имеют свою точку зрения, которые не побоятся его высказывать. Таким образом идет определенный посыл, что к любому крымскому татарину, к любому мусульманину в дом могут прийти с подобным следственным мероприятием. Нет никакой гарантии, что ничего не подкинут. Нет никакой гарантии, что после данных следственных мероприятий не будет возбуждено уголовное либо административное дело. Російські силовики шукали у будинках кримських татар докази причетності до забороненої Росії партії Хізбут Тахрір. Однак, попри старання, нічого не знайшли та пішли геть. Але ніхто з кримських татар зараз на 100% не впевнений, що вони не повернуться знову. Мілена Амеді, Заман, АТР.